8 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. На Чернігівщині горять військові склади. О 3-й ночі на технічній території 6-го арсеналу поблизу міста Ічня стався вибух. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Наразі масштаби уточнюються. Про постраждалих інформації немає. Рятувальники, поліція та військові розгорнули оперативний штаб з ліквідації надзвичайної події. Вже почали евакуювати людей. Також в радіусі 30 кілометрів закрили повітряний простір. Рух залізницею та автошляхами тимчасово припинений. На місце надзвичайної події виїхали начальник Генштабу ЗСУ та прем'єр-міністр Володимир Гройсман. По команді керівництва був піднятий весь особовий склад Ічнянського відділу поліції. Також найближче до Ічнянського району відділи та відділення поліції також. Весь особовий склад направлений до Ічнянського району. На даний час виставлені пости, проводиться евакуація. Керівництво знаходиться на місці там. Там і залучається пожежний потяг. От, і йде евакуація населення, вже там більше 9 тисяч евакуйовано. Ну, всі роботи, ці, які пов'язані з евакуацією, це займаються органи влади. Склад боєприпасів Міноборони поблизу Ічні – один з найбільших в Україні. Розташований він на площі у 400 гектарів на території військової частини. Тут зберігаються боєприпаси, міни, артилерійські снаряди, вибухівка. Частина з них давні і підлягають утилізації. За даними місцевих ЗМІ, деякі з них зберігаються просто неба на відкритих платформах. Поблизу арсеналу 19 населених пунктів. Вони можуть потрапити у зону ураження під час вибухів. Там живе близько 20 тисяч людей. Цікаво, що торік неподалік складів у Ічні влаштували навчання на випадок надзвичайної ситуації. Тоді тренувалися евакуювати людей з 16-кілометрової зони. Вибухи на складах у Ічні – це не перший випадок надзвичайних подій на арсеналах ЗСУ. Торік у вересні сталася пожежа на військовій базі у Калинівці на Вінниччині. Тоді постраждали дві людини. На півроку раніше у березні здетонували боєприпаси у Балаклії на Харківщині. Тоді поранень зазнали 5 людей. Загинули 2 жінки. Було пошкоджено понад 300 будинків. На Запоріжжі арсенал у Новобогданівці горів тричі. У 2004-му внаслідок займання рвануло майже 90 тисяч боєприпасів. Зокрема, для систем «Град», «Смерч» та «Ураган». Тоді потерпілих не було. А у 2005-му через вибуху поранені були 5 місцевих жителів. Ще одна потужна пожежа також була на Харківщині у 2008 році. Там загорівся арсенал у місті Лозова. Вибухи тривали понад 15 днів. Усіх жителів у радіусі 3 кілометрів евакуювали. На сході 3 військових поранені попередньої доби. Російські окупанти 36 разів обстрілювали позицію об'єднаних сил на Донбасі. З потужних мінометів ворог бив по околицях Кримського та Луганського. Із зенітної установки противник атакував оборонців Широкиного, а з БМП гатив по оборонцях Троїцького і Водяного. Українські армійці вели захисний вогонь. За даними розвідки, 5 бойовиків знищено. На Донеччині нацгвардійці запобігли диверсії. У селі Новоселівка 2 у підвалі одного з будинків вони знайшли вибуховий пристрій. Зловмисники приєднали його до вимикача світла, щоб той, хто його увімкне, підірвався на фугасі. Вибухівку знешкодили, диверсантів розшукує поліція. В Україні напередодні стартували військово-повітряні навчання «Чисте небо 2018» за участю країн НАТО. Протягом 12 днів на Вінниччині та Хмельниччині українські та іноземні армійці відпрацьовуватимуть спільні повітряні місії. Докладніше – Юлія Касян. Бойові літаки базуються в Старокостянтинові, а в Гавришівці під Вінницею розмістили транспортну авіацію. Загалом у навчанні візьмуть участь 40 повітряних суден, десятки зенітних ракетних комплексів, майже 7 сотень військовослужбовців з України та 8 країн НАТО. Найбільша делегація від Сполучених Штатів. З Каліфорнії приїхали близько півсотні військових. Літатиме українським небом і американське транспортне судно Сі-130 «Супергеркулес».
Будемо проводити десантний спуск і літання на малих висотах. Мені дуже подобаються українські літаки та можливість політати з українцями. Свою майстерність відпрацьовуватимуть не лише льотні екіпажі, а й наземні фахівці. Інженери-технологи, пошуково-рятувальні команди, аеромедики та навіть спеціалісти з кіберзахисту. Ми тут не для того, аби навчити українців, а для того, щоб співпрацювати з ними. Ми можемо навчитися в Україні таких унікальних явищ, з якими ніколи не стикалися. Наприклад, кіберкінетична атака. В Україні їх фіксують чи не щодня. Ми відповідатимемо переважно за пошуки порятунок окремих осіб. З нашого досвіду, якщо військові знають, що порятунок обов'язково прийде і їх знайдуть, то вони охоче воюватимуть, адже будуть певні, у них є надійний захист. Повітряну міць України представлять 5 підрозділів тактичної авіації та близько 20 літаків різних типів, а ще гвинтокрили та безпілотники. Протистояти Росії ми можемо тільки разом з іншими країнами. А для того, щоб ми більше розуміли одне одного, знали їх процедури, як вони виконують свої завдання, вони подивляться, як ми виконуємо, вони будуть в нас навчатися, ми будемо в них навчатися. Вишкіл триватиме до 19 жовтня. Бойового озброєння під час тренувань не застосовуватимуть. Юлія Касян, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер. Кількість загиблих унаслідок землетрусу у Індонезії сягнула 2000. Пошуки жертв стихії тривають, адже зниклих безвісті 5000. Нагадаю, перший потужний підземний поштовх в країні зафіксували 28 вересня. Він викликав цунамі. Пізніше сталося ще кілька землетрусів. До 15 збільшилася кількість жертв землетрусу на Гаїті. Майже 3,5 сотні поранені. Землетрус магнітудою 5,9 стався минулої суботи на північно-західному узбережжі країни. Зруйновані десятки будинків. Люди ночують на вулиці, остерігаючись повторних поштовхів. На допомогу постраждалим у районі лиха влада обіцяє направити армію. Центральну Америку накрили сильні зливи. Щонайменше 12 людей загинули, десятки тисяч постраждали. У Гватемалі потужні дощі спричинили суви. Під завалами опинилася мати з двома малюками. Одна дитина зникла безвісті. Повені затопили прибережні райони, троє людей потонули. У Сальвадорі жертвами стихії стали двоє осіб, ще 10 травмовані. У Нікарагуа загинули 4. Уряд країни інформує, зливи триватимуть ще щонайменше добу. У Берліні з'явилися зелені бари. Їхні власники запевняють, у коктейлях жодного штучного компонента. Звідки взялася тенденція на екологічність таких закладів і чим це вигідно для власників? Далі в сюжеті. Хочеш вижити в барній індустрії? Перетворюй свій заклад на еко-френдлі. З такими словами до учасників міжнародного конкурсу барменів у Берліні звернувся бізнес-експерт Паоло Фігейреду. Довгий час бари мали репутацію закладів не надто чемних із клієнтами. Іноді люди навіть не знали, що саме наливають їм у склянку. Власники німецьких барів вирішили змінити цю думку і взялися використовувати лише екологічно чисті продукти. Сьогодні вся харчова промисловість прямує в цьому напрямку. Екологічно чистими стають не тільки бари, а й ресторани та кафе. Усі намагаються знайти кращі інгредієнти, щоб запропонувати відвідувачам здоровішу та кориснішу їжу. Екологічними стають не лише складники коктейлів, але й форма подачі. Жодних пластикових соломинок, склянок і різнокольорової мішури. Напої прикрашають натуральними фруктами, як-от апельсиновими скоринками. Із самого ж цитруса роблять сироп, щоб не марнувати продукт. Змінюється й інтер'єр. Бари дедалі частіше наповнюються зеленню, вазонами та мініатюрними садами. Барів зараз безліч, до якого б міста ви не завітали – Нью-Йорк, Лондон чи Берлін – усюди знайдуться десятки таких забігайлівок і сотні розгублених відвідувачів, які не знають, котрий із закладів обрати. Тож кожен власник прагне виділитися. Якщо ваш бар досі застряг у 80-х, ніхто туди не піде. Потрібно шукати щось нове, якусь родзинку. Новий тренд на екологічно чисту їжу приносить користь не тільки довкіллю та споживачам. Власники барів теж мають із цього зиск. Як підприємець, я дивлюсь на ситуацію з іншого боку. Це чудовий спосіб заощадити кошти, не погіршуючи при цьому якість харчів. Нам не потрібно витрачатися на розробку нових концепцій чи технологій. Можна просто використовувати екологічно чисті продукти. Йоган переконаний, до успіху потрібно йти маленькими кроками. Поява зелених барів у Берліні може призвести до того, що невдовзі такі заклади з'являться чи не в кожній країні світу. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер.
Такі новини на цю годину. Більше розповімо вам вже о 9:00. Тоді побачимось. Приємного ранку.